Всім привіт, друзі! Раді вас вітати, як завжди, цієї. У нас цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні до нас завітає людина, яка вже була в цій студії, тим не менше, якою думаю, ми будемо запрошувати сюди неодноразово, тому що він представник того, що ще один популярний український сказати, ютубер Владлен Мараєв називає такою фразою Хай живе і квітне український ютуб». Власне кажучи, та людина, яка сьогодні у нас в гостях є. Автором та ведучим і одним з головних діячів, ну по суті ним головним обличчям, я би сказав, да? інтелектуальну міцю. дуже цікавого каналу під назвою Капіталіст», а також ця людина є підприємцем, і публіцистом. І все це Валентин Краснапьоров. Привіт, добрий день. Е, Ну, звичайно, вообще, я якби, думав з тобою про економіку. Опять поговорити про там ті плани Володимира Олександровича Зеленського і його. Оточення там 10-10-10, там повернути акцизи на паливо, там багато тем, є, да, про які да, варто да. говорити. Але а, Збройні сили України слава Богу, диктують свою повістку дня. І це дуже добре, тому що як ми бачимо, ну якби вже з 29 серпня оголошено, що в принципі початі були наступальні дії. Але вчора Збройні сили України, ну скажімо так, офіційно генштаб це не підтверджує. От, до речі, от хотів з тобою поговорити про це, тому що мені трошечки дивно. Такий підхід, тобто я розумію, що не треба в онлайні там знаєш, повідомляти, що відбувається, але от, знову ж таки, пригадуючи той конфлікт, який був у 2020 році, коли була Карабахська війна, коли Азербайджан воював з Вірменією, ну вони повідомляли десь приблизно через день-два-три yeah, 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 yeah. про всі результати своїх бігів. У нас дуже часто буває, що ну або взагалі не повідомляють, або повідомляють якось так, що ну. Ну, типу, якщо ти розумна людина, ти читаєш, ага, так. Значить, якщо ми е, в Соці Генштабу написано, що значить, вони обстрілюють такий-то населений пункт, а ще вчора він був типу, під ними, а значить, його, ми, ми пишемо, що його обстрілюють, значить це означає, що ми вже там туди зайшли. Так. Чи це норм? Чому так відбувається? Ну, типу, які твої думки з цього приводу, що от ми зараз говоримо про наступ на Харківщині, і ніби всі все розуміють, весь інтернет уже забитий да, фотографіями. Ми навіть розуміємо, ми можемо назвати купу населених пунктів, але Генштаб про це не повідомляє. І що ми робимо в такому випадку? Значить, ми, значить, відповідь, от, знаєш, буває, пояснити треба багато, але п'ють одна. Ми воюємо проти ядерної держави. Факт. Е, і це відповідь, чому останні місяці і про це дуже просили Міноборони. Що е, Сполучені Штати Америки багато речей, які надають сьогодні, вони насправді зараз не дають, не говорять про це. Ми, наприклад, про Харм про протилокаційні ракети дізналися постфактум. Да, да. Про це ми і ми багато речей дізнаємося. постфактум. це робиться саме тому, що йде тактика е, відсунення червоних ліній, поступове відсунення червоних ліній і е, Московію вварять як жабу. З огляду на це е, вже тактичні дії. А я без безумовно радий і кажу, що ми маємо велику компетенцію, поважаю українські збройні сили генштаб, але треба розуміти, що це все робиться в співпраці, зокрема інтелектуальним ресурсом, і Сполучених Штатів Америки, як країна, яка найбільше зараз має досвіду у світових війнах і безпосередньо стратегічних таких великих речей. То є консенсус в тому, що я так бачу, що оскільки є консенсус, що по-тихому варять Росію з постачання зброї в Україну, так і по-тихому будуть варити відбиваючі території. Просто роблять це можливе, аби не було такої прямо інформаційної, такого інформаційного капіталу для Кремля, щоб сказати, ах, ви ж почали, то ми там робимо якусь, що вони можуть зробити, коли вони кажуть, що ми там виведемо конфлікт на інший рівень. Ну, ми можемо здогадувати там тактичний ядер, хімічна зброя, там, багато багато чого іншого. Але є просто розуміння. Зуміння я, дивись, то, що працює, ми не чіпаємо. Що працює поступове збільшення надання Україні зброї. Від відсторонення цих червоних ліній, і зараз поступове буде відзвільнення української території. Буде працювати, що Московія ніяк не використовує свій шантаж і свою за погрожу заходу і Україні, в тому, що вона яким чином збільшить рівень ескалації конфлікту. Тому, якщо це працює, то це працює. Я розумію, що я знаю цю ідею, і вона цілий день обговорюється в куколах. Я прекрасно розумію, що да Азербайджан, ну, Азербайджан воював з Єрменією, яка по суті вже все була на ладоні, бери її і нош на нуль. От в цьому питанні. Ні, хто нас вірмені слухають, ви звісно не, не, не ображайтеся, Але правда, технологічно Вірменія зараз впато в його політичну ситуацію. Ми по сьогодні говорити не будемо. Але ну, Азербайджан точно на і турецькі зброї і зробив все, що міг зробити. А як то кажуть, союзник Росії сам віновач, що він союзник Росії, тому що щоб бути союзником Росії, це ж ну, ми розуміємо, да, що це таке собі діло. Виток О, один кінець, да. тому, тому я думаю, що чисто стратегічно у нас є якраз тактика разом з давай, консенсус суб'єктної безумовно України. Консенс суб'єктного і дружнього до на нас заходу в тому, що ми варимо Московію по частинах поступово і не хайпуємо там, де не треба. От я так це бачу. І, сам, і, і в принципі, ти розумієш, дивись, ще два-три місяці назад Саліван серйозно стримував. Темою ядерної війни будь-які постачання це так, було так. і Мілі, і, і Остін, і Блінкен, і єлі-єлі пробивали нам будь-яку там маленьку там збільшення, хоч чогось. Тому цей фактор над нами давляє. і ми маємо його враховувати. Я думаю, що він основний. Просто я з тобою погоджуюсь на 100%, Але є один аргумент і одна тема, яка мене особисто дуже турбує. Справа в тому, що коли відбувається вакуум інформації з нашого боку, люди, куди йдуть, вони йдуть до ворога. Вони читають ворожі інформресурси. Е, і воно добре, коли у них там, знаєш, паніка, вони панікують і так далі. Але ж питання в тому, що навіть коли вони панікують, вони вкладають все одно відповідні меседжі в це. Наприклад, вони постійно розказують про жахливі втрати ЗСУ, що у нас там цілі бригади ложаться, тисячі танків і так далі. І ти розумієш, що воно якби дурі, но воно знаєш, коли 100 разів людину називаєш свинею, на раз вона хрюкне. Я до чого веду, що ти розумієш, е, не можна, я з тобою абсолютно погоджуюсь, що не можна, звичайно. Звичайно, шкодити Збройним силам України. Це очевидно, коли в нас там менше зброї і так далі. Ми там сказали, що ми захопили, а вони починають обвалювати це село, наприклад. Це очевидно. Але я ж не кажу в реал-таймі. через 3-4 дні, коли вже там можна про це сказати і так далі. Але ж ми нормально дуже рідко про це говоримо. І іноді у мене складається враження, що рот закривають саме для того, щоб просто певні політичні люди, як то президент Зеленський, могли на цьому попіаритись. Вийти і сказати. Ну, ми звільнили от але, село, але поймеш? навіть він вчора не говорив про певні здобутки на ну про високопіля. Да. Ми мовчали, поки про це не сказав Зеленський. Наприклад, О, тому, ну є, є дивись, є, є наслідки е, таких речей, але не думаю, Я думаю, що вони користуються цим же як постфактом такою стратегією. От і другий момент з приводу ростявих каналів, то вибачте, вони, вони, вони навіть коли кажуть про якісь там втрати. Ну, по-перше, насправді найсмішніше, що там не вже не пишуть про великі втрати. Але навіть де пишуть, вони не показують ніякого доказу. Там немає. Mm -hmm. Ну, у них просто зараз абсолютно, абсолютна. Вони навіть є один канал смішний, я теж там почитую, але дуже такий багато знає. І пише там спочатку написав, значить інформації про Балаклію. Ніякої інформації про Балаклію. Балаклі. Алекс, який то сто, там. Стой, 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 сто, сто, стоять. А потім дай спустить зраду. Вот. Ну, вони не можуть... Тому, му. Я погоджуюсь, що є погані будь-яка дія несе позитивну дію і ряд негативних дій, або ряд позитивний, ряд негативних. або ряд позитивних, або одну негативну це вже таке. Тому є я треба про це говорити, і тому консенсус можливо був би справді зробили певну дію, вже не нічого фронту. Кажуть, а наші вже от-от там да думаю, що вдосконалювати тактику, яка узгоджена сполученими штатами, про усвідомлення, що ми ще раз би воюємо з ядерною державою. Це над нами завжди буде висіти, поки вона абсолютно. Не розвалиться, О, то все ж таки покращувати тактику треба, я з тобою Да. Ну, це так просто, знаєш, тому що я бачу вакуум важна, інформації, важна. і мене це не радує, тому що, знаєш, одна справа, я думаю, там і ти, і я. Ми з тобою давно ну, підписані там на сотні цих рашистських телепабліків. Так. Я з 14-го року їх читаю. Для мене це, знаєш, ну типу, як розвага. Я, я це люблю, мені це подобається. Я ж знаю всю цю срань, і мене це розва для мене це розвага. Але я собі уявляю, як звичайна людина заходить. і О! «Боже, О! О! Ну, Ми на останньому капіталі зробили іншу тактику. Ми беремо цікаві моменти, висвітлюємо, каже, ну, да. такий процес отакий. От, от, вони кажуть про це. Дивіться, щоб люди не лізли туди. Наша аудиторія, в принципі, нормально зараз на нашому каналі все читає, але і багато таких роблять українських патріотичних і проукраїнських, і національних платформ, роблять таку тактику. Ну, в принципі, вона і більше того, от, ми не писали про інші здобутки, про які ми з тобою говорили. Про високопілля сьогодні ми сказали, а про інші, які треба сказати завтра, післязавтра. Ми зараз ще не, ну, не кажемо. не Не кажемо. Ми нічого не знаємо. Руська армія сильна, от вона там все тримає. Нічого не, як, знаєш, на площі Тенямен нічого не відбувалося. Mm. А завтра вже скажемо, що Ой, а що Що случилось? случилось, І це, до речі, дивись, це капкан самого Кремля. Ну, це він, і інтерне використати. Є другий ще капкан. Він сьогодні про це писав. Це знаєш, якщо воно мудак, який напав, він мудак і у всьому. Найважливіше сьогодні, що по всім об'єктивним обставам. Він же ж давайте. Яка зараз ситуація? Ситуація така, що оперативне командування на сьогодні взяв цей муділа на себе остаточно. Це да? ти про Путіна. Ну да, -да. Ми, да. от і цей і, і об'єктивно треба справу берега свалювати. Ну, треба свалюватися. зараз. їм треба сваль, тому що кількість ресурсів і сил, які віддаються на те, щоб підтримувати цього групування, просто е колосальне. І оскільки наші їх взяли отак от в борцовський такий прийом, то можна його лупити так, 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 з будь-яких сторін ти його лупиш. І, е, і це, то я про що кажу, Якщо воно діло почало війну, то воно і діло буде в рішеннях своїх. Да? От. І тепер це грає на нас, і це дуже хорошо. Це річнику теж треба було казати. Ну, Будемо сподіватися на це. Я ж кажу, Військові речі обговорювати не будемо. Тобто, ну, я думаю, всі вже бачили фотографії наших бійців. Подполковника. І теж, я маю на увазі біля стели Балаклі, там, і так далі. А, да, да, да. Але знову ж таки, про успіх. Які результати, давайте, окей, я нічого казати не буду. Чисто стратегічна річ? Кажу, що ми їх реально загнали в. в, в шкода, ми, я сьогодні дискутував за кількома херсонцями в мережі, і вони розуміють, їм дійсно, десь, е, е, Найшвидше зараз справді можна звільнити правий берег. От, от, це, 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 це робиться швидше, ніж все інше. Але оскільки їх загнали туди, ну, я не знаю. Але, оскільки їх загнали туди хорошо, то є певна, так бачиться. От, Є певна умова, що вони там хай тужаться, умірають на постачання цього групування, то ми будемо робити в інших сторонах. Тому і багато хтось це розуміє, хоча, з іншої сторони, йому, от, вже, ну, там дивись, там буквально, наскільки ну, там, там взагалі фігня сталася. От, але, я не кажу, що це просто прям робиться, але там най... Найди складніше, там навіть я так скажу, що перед тим як ми Хаймерсами повністю зменшили кількість ударів по артилерії їхньої по наших позиціях, вона ще не стала там парітет, навіть немає на багатьох напрямках, але точно це не 5 проти одного, да і не десь проти одного. То найперше, де в них став голод, потужніший просто, це саме от. Кроссовський напрямок. Ну, це очевидно, тому що важко так. перекидати все. Ну, єдине, ну, що то таке. давай. Можливо, дозволу просто ну, скажу таке, що знаєш, це, звісно, воно знаєш, я тобі російським прислів'ям відповім. Вибач. Знаєш, там, типу, гладко було на бумагі, де забили про враги. Я про що маю на увазі, що розумієш, ти ж не забувай, будь ласка, що на Херсонському напрямку вони вкопували землю чотири місяці. А вони сті втягнули туди літні свої війська. Там, яких, до речі, не... немає зараз по інших напрямках. Тому Це да. дуже добре. И, да. Тому, ну, але просто я... Тому вони плачуться, що там хобіки. Поліцейські мусара їхні давати ну да. Але я просто з поваги до тих хлопців, яких дуже, та, ні, дуже ні, безумов, ні, вони роблять, ні, Це це дуже складна. Повірю, операція і казати та, немає. Ну... Ні, ні, я не казав, я не кажу, що це легко. Я такого не казав. Я кажу, що там все дуже добре. Ну я думаю, що в ці всіх умовах брати швидко це все свивикавирувати, коли в тебе є можливість по всіх напрямках. Ми ж всю Україну. Ну я а, думаю, що ми взагалі маємо он Сьогодні Валерій Федорович залужний разом з Заброцьким. До речі, написала дуже цікаву статтю, велику, де до речі, вперше чітко визнали, що так. Ми наносили саме ракетні удари по Криму, і що по САКам прилетіли ракети. Це ну, Бачите, ти так. хотів? Ти хотів інформації, <сум> <сум>, От вона доходить Ну, того. Валерій Федорович це сказав через місяць більше, ніж. місяць. <сум> от, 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 і все, да. Я просто до чого веду, що вони там дуже чітко розписали, чого нам нам не вистачає, як треба і так далі. До речі, дуже раджу вам, друзі, перечитати цю статтю. Це знаєте, от не треба слухати псевдоекспертів на, на так званому телемарафоні, слухати яких Люся Рістович і так далі. Візьміть, прочитайте статтю Главкома написано, друзі. От якщо вас реально цікавить війна, як вона буде йти, скільки вона буде тривати, що нам треба, які загрози, візьміть і прочитайте статтю Валерія Залужного. Там все написано. От правда, друзі, вчіться читати першоджерела, моя вам велика порада. Ну, а щоб перейти до водної економіки, якщо закрити цей блок, то є mm -hmm. е, сьогодні е, теж вони там е, є е, просто е, рурюські, які там просто зраду кидають, а є справді люди інтелектуального рівня. І багато хто з них то справді мислить, кажуть такий важливий об'єктивний факт, що з самих перших днів всі ж ми ну не розуміли, як можна було з угрупуванням навіть не 200 тисяч угу. почати захоплювати Україну. Так і на сьогодні оця перевага, оскільки ми технічно вже підтягнулися, да а в деяких напрямках ми взагалі перевершили русські, да ну зокрема в точних РЗСО, це факт. Да, є ще е, ніші. Я не хочу про них публічно говорити. Про них публічно не говорять, Ми про це публічно не говоримо. Угу. От в артилерії там ми підтягуємося до паритету, да, десь. Mm -hmm. є, а десь немає, але точно це вже не 5 чи 10 проти От. Але тепер оцей от, оця, оця, якби кадровий голод військовий, і зявне менша кількість військових, які вони мають на, на в цій війні, ми зараз це будемо дуже активно використовувати. Це такий важливий е, контекст, який ми досягнули разом з важливими речами, які нам передають союзниками, і збільшенням нашої спроможності кадрової, і чисельної, от і професійної, ми навчаємося, і навчаємося зокрема, окремо із союзниками і самі. І це дуже добре. Тому якраз цей факт того, що в них набагато менше військ, ніж треба. І менше ніж у нас буде якраз і на них грати проти них і грати на нас, і е, що робити Русь що робити Московії? Ну вигрібати колонії, добре РЖД, там було смішно. да? там 10 тисяч з РЖД тобто вони беруть великі корпорації державні, да там з Газпрома, що з Роснефті будуть брати, з РЖД будуть брати. Але це теж а це треба розуміти, що це все потім демонтувовані люди. Конечно. От їм це усього не треба. А коли почнеться загальна мобілізація, якщо, якщо вона, вона почнеться, почнеться то, тому що там це все руйнує місце. Внутрішній консенсус, І, і Путін дуже боїться цього okay. руйнування. Okay. Тому загалом дай давайте молитися, дорогі друзі, тримати кулаки, хто там не молиться, от і до і молитися. і молитися, да, Всім зараз пора. Давайте відкинемо там кого там грає атеїзм, да, всі молимося. Кому хто хоче, той молиться. От а цей а краще залужному. Як знаєш, психологи мої знайомі жартують в армії, що ти подивіться під час війни? Під час війни. Любить кохати заборонено. Якщо хочете кохання, кохайте Валерія Федоровича за більше ніколи і донатіть да. і, і, і все буде добре. На все в принципі, все складно те, що говорили речі, які стратегічно наші переваги, вони нарешті почали вже вкриватися. Тобто це, це вже не дальна перспектива. Це вже вона отут, от і треба робити те, що ми робили раніше: підтримувати Збройні Сили України і працювати, і все буде добре. Так, да, ну ми зараз потім в наступному блоці поговоримо, що може завадити цьому хорошо. No. Да, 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 друзі. Як не крути, бо економіка це та річ, яка насправді всю цю історію підтримує, і тут треба теж пройти. Єдине, що я от хотів з тобою ще одну штуку обговорити. Я ж кажу, що ну я не буду там, я не військовий експерт, я не буду там коментувати те, що знову ж таки сама Русня пише, що українці не вчилися атакувати правильно, що у них там вже навіть тактично ми починаємо атакувати. Дуже якось так, що вони аж прямо в осадах випадають. Ну, менше, у мене, от, якщо ми вже про воєнну тему заговорили, у мене питання таке: дивись, от твоя особиста точка зору, е, чи не боїшся ти, що в якийсь момент часу Захід втомиться нас підтримувати саме збройно. Угу. Тобто скажуть, ребята, ну а тепер давайте -то договариватися, тому що да, ну, да, -то так. Фу -фу, от це головне питання, тому що якщо нас ще рік. Півтора будуть отак, от хоча б як зараз mm -hmm. поставляти нам зброю, то да, мені безумовно дуже жахливо ж, шкода кожне українське життя. Але якщо говорити стратегічно, я думаю, що ми переможемо без варіантів. Але от якщо, от, власне, якщо твоя думка, моя думка, що українська російська війна для заходу вже усвідомлено, більшістю еліт нарешті стала можливістю, а не проблемою. Mm -hmm. Можливістю показати всім країнам, які розповідали про те, що існує многополярний мір. Ти ж подивись, захід дуже сильно об'єднався. А по друге він як вулик роздражен дуже сильно. Всі підуть в ВПК, всі кидають нарешті. То що Трамп там мріяв, да воно mm -hmm. сталося. Зробив mm -hmm. да, Путін. От коли він казав, на піднімайте витрати ВВП в бюджет, в, mm -hmm. в оборонку, і інше от в, в армію. От, пожалуйста, процес пішов. От тому я думаю, що це потужна можливість заходу об'єднатися. Усвідомити, давай так екзистенційно зрозуміти, що він таке, да тому що була така е, ліберальна волна, коли здавалося, що свобода виграла, і е, немає не меж і проблем свободи. О, свобода е, більше я, ряд, я перейду навіть тут дурна. Ну і е, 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 тут така тема, що м, західний лібералізм е, не розумів зараз. Він потрошку починає роздуплятися. Це позитивно. Я навіть ну, багато в чому Байдена підтримую, хоча я критикував його, і мені не демократи. Ти ж трампіст, старий я, котри... я Республика... Канасі ніколи не був та да, ну нормально. Но я ніколи не був це. Давайте. Коли йде Хіларі і Трамп, ти піддержиш Трампа, тому що Хіларі це все конець міру. Перегрузка, дорогі друзі, перегрузочку діяла пані Хілері. Це ми маємо пам'ять. Кстати, е... і Байден. А? І Байден. И да, ну, да, і Байден ну, да. <laughs> але Байден зараз молодець. В чому? В західні еліти. Хто б вони там би не були зараз правлячи, окрім декількох країн, зокрема Угорщини, да? але загалом вони були б там соціал-демократи данські, чи консерватори британські, чи демократи американські. Західні еліти, вони зараз. Усвідомили, є розуміння, більш таке навіть глибинне, що лібералізм західний він довгий час не розумів, що зло є суб'єктне. Воно має конкретне ліцо, розумієш? Вони думали, що ну зло це відсутність от нашої діяльності. І це, до речі, в певних моментах це правильна теж концепція. Але сьогодні. Коли ти не контролюєш, коли ти не то, що не контролюєш, коли ти не робиш тих речей, коли ти не зупиняєш зло. Давайте, коли ти не зупиняєш зло, сподіваючись на уговорити його, переговорити, от давайте ще торгувати з Росією. Гандель дурхандель, да, да, да. -дур да, да. А давайте, коротше, Китай ще уговоримо, переговоримо, А на Трампа того, якого нагнали, да, коли він почав влупіть санкції Китаю, о, там кричали, о, що ж ти робиш, тепер зараз самі будуть це робити, І все, я всіх підтримую, хто так робить. Тому що Китай це теж загроза, зло, якому от до речі, Китай є є Можливість західного світу на відміну від Московії Китай зупинити на цьому місці, який він зараз є, і ця можливість же існує. І мені здається, так і буде, якщо все добре піде. Тому е е е зараз західні літи більше розуміють, що зло має конкретне обличчя, і з огляду на це, якщо переходить до твого питання, е е в Україні є можливість цьому обличчю показати, виламати всі зуби і показати, що ти можеш грізити, що Афганістан це е перша доміношка в е руйнуванні заходу, да але це буде твоїм гробом, а не доміношка. і то як ти зайшов, то Україна точніше, яку ти бачив, як другу доміношку, яка впаде, буде твоїм тою труною. І я думаю, що це ну це, це дуже важлива тема, бо про це серйозно, якщо ти подивитися, проаналізувати, що говорять в СМІ, що так, да, є тактичні речі, коли там от у нас там ціна за комуналку, газу нема і. Захід буде трусити о, цю зиму, навіть першу половину зими, навіть весь от покро про економіку. ми мали про економіку. говорити, сьогодні від сьогодні падіння серпневе падіння єврозони в два рази менше ніж прогнозувалося. Угу. От і я думаю, що десь на листопад-грудень буде зрозуміло, що захід уже повністю готовий і катастрофи не буде за це, але трошки потруси зараз. Чуть -чуть. Нагадую, що у нас в гостях Валентин Краснопьоров, лідер проекту, останній капіталіст, публіцист, підприємець. І як він сам себе називає християнський консерватор-державник? Я правильно тобі сказав? а? Християнський хрест, Я сказав, так? що я просто. Консерватор класичний, класичний, не кон... не, не, не не не. не Коні, а як класичний американський консерватор. консерватор. Добро, добро, добро. Добре, добре, добре. Подміркельвець, Мерк... под понімаєш? Ні, якраз Меркель зруйнувала це, Аденаурський це, дух. Вона на жаль. Я з тобою поводу, ну, тому що вона зі східної Німеччини О, дух. До речі, східні зараз якраз всі, всі от зараз продовжимо. Там всі ці протести, ося, вся фіня. Коротше, вот вірніть Сіверний Поток, да, от це. От, до речі, от я ж кажу, це те, те, те питання, яке ми з тобою обговорювали, про те, чи не боїшся ти і вже вз... ну це не тільки про зброю, а в цілому скажімо, да, от ми бачимо, що це останні сподівання Рашки, це очевидний їх останній козир. Перше, це відключить, відключить газ. Ну сьогодні пойло про це говорило. Да. А, і що типу, європейці європейці да, да, ну, все всім да, тоді просто да. І це другий ми... момент, що ти значить протести, лятапаля, нестабільність, давайте санкції відміняти. Наскільки це може спрацювати з твоєї точки зору? Е, я думаю, що знаєш, я ся згадую Ципроса, Ага. який як комуніст виграв е, вибори і прийшов і сказав, а далі ми будемо робити ліберальні економічні реформи, тому що жопа. Тому що соціалізм закінчився на темі великих боргів Греції. Там був занадто висока соціальна політика на тих грошах, які не заробляли. Тоді немає свалу, як кажуть на Галичині, до того, щоб здати капітулювати перед Путіним і Росією і немає свалу навіть вже у Франції і Німеччини. От нема, просто не існує. Тому. Я думаю, по перше більшість розуміє, чому і це дуже добре по опитуваннях і по, взагалі по єврозоні, навіть в Німеччині є усвідомлення, чому це сталося, і будуть бузіть, возмущатися, будучи трошки використовувати гелікоптермані, так звані це пом'як, тобто в борг брати гроші, роздавати людям як субсидіанті. Іншу більше того, якщо вдасться десь розгойдати в яких землях ситуацію поліцейських фінансують, не просто так, дорогі друзі, да, коли це. Треба, і це питання національної безпеки, то можливо підуть в вход і кіки. Ну, я не то, що там прям про поліцейська людина, да, але мені здається, що питання вже настільки Давай так, консенсус людей, які мислять, розуміють національні інтереси цих всіх країн, настільки ну явний, що тільки маргінали можуть розкручуватися. Що прийдеться, можливо, навіть використовувати і поліцейські апарат, аби успокаювати занадто буйних. Але я думаю, що перше, якою це Західна Європа, вона ліберальна. Вона і е е е е вона в, е е в першу чергу мислить як ж Права людини захистити, вони думають, що вони спробують субсидіями іншими моментами цю зиму пере пережити. От. Але е там, де йде концентрація е впливу, Кремля, і зокрема в той викривленій території Німеччини людей, як колишній НДР, там будуть проблеми. Буквально два дні назад дуже багато десятків тисяч людей. В Магдебурзі вже вийшли на тисячі людей. От там точно десь 20-30 тисяч було на площі. От ви в Чехії вийшли, да, почало недавно там, було. Там поставне скоріше проти тарифів виходили. Давай так, скажу. але вибач, така тарифи, це ж конкретна історія. То, а як ти можеш тарифи зробити менше зараз? Це неможливо. Про тому, що е, там проблема то, то в тому, що ви все ж ну. По суті, Європа яка колосальна тому проблема? Є Німеччина, яка придумала собі будувати свою величайшу економіку на дешевих московських ресурсах, на доступних, да, де за, завжди до речі, дешевих. А зараз вже вже не дешеві. Да? Ми ж розуміємо, дорогі друзі, що це не дешеві ресурси. От і, оскільки Німеччина це флагман економічної Єврозони, і вона лобіює все, що можна. Вона і Єврозону підставила дуже сильно багато в чому. От плюс в них там сталася проблема оцей зеленого переходу, так. Проблема його не в тому, що він, він може бути. Це нормально. Тобто, ми, наприклад, кажемо, що справді там для екології і іншого, ну всі ж подобається їхати в Європу Це абсолютно чисту територію часу. Це ж класно, і я що це класно. Але коли ти це робиш, коли тобі науковці кажуть, що ми технологічно не готові до тих революційних стандартів, вимог, які ви даєте, ми не готові. Це вже повертається в по що таке повістка. Повістка це коли якась ідея е е е е як от постраївства комунізму. Да? Вона виходить за межі об'єктивних. Можливостей. Okay. Можливості зараз технологічних прям зробити зелений перехід немає. Потрібне використовування ядерної енергії, потрібно ще роками і десятиліттями розвивати водень це і багато чого іншого. Вітряки і сонячні панели не дозволять от прямо зараз його зробити. Але у Німеччині дав став такий консенсус, дуже отруйний для Європи. Це з однієї сторони дешеві ресурси Росії, а з іншого, оця от повістка якнайшвидшого зеленого переходу. І Європу попала тепер серйозно, і це треба якось вирулювати. Бать, є країни центрально-східної Європи, особливо там Польща і Балтійські країни. Вони молодці. Вони СПГ-термінали будували. Ну, хоч щось. А Німеччина це ж здорова економіка промислова повністю фрекен забили. А, цей а, а, сланцевий газ, сланець, Так вони його просто ну, він був там. Вони його майже нанівець звели повністю. Це ще треба дослідити вплив Росії. Та в СПГ екологічних термінали рухів. вони повністю там не будували, коли їх просили, їм казали про це 300 разів. Ні, альтернативу російського газу взагалі не було. Це тоді, коли вже грузинська війна почала. Коли в 14-му році, коли Московія рипанулась на, на, на Україну і почала війну тут у нас, це взагалі треба було вже все. Вже треба було розуміти. все, кінець завтра буде кінець? Ну добре, ми могли грати. Ти гру там улибаця, торгуємо, а по факту робити все, що треба. а не робили. Тому як наслідок, ми маємо оцю зараз зимову проблему, коли є велика ціна на енергоносії, тому що є є тут контекст, як завжди. От московія вона вміє буває, вміє, вибирає певні періоди. Зараз економіка, вона постковідне віддовлення, про скоріше все буде ще зараз виток однієї кризи. От, і Він має теж об'єктивні обставини. І е, під кризи завжди ресурси піднімаються в цінах. Вони впадуть. Вони, до речі, весною літом вже будуть коштувати далеко не так. Але поки є е, е, Глобальні економічні плюс ажіотаж. чинники ажіотаж, і плюс вони ще на, на плінту ставлять експорт енергоносіїв з, з Російської імперії. Так то звісно, ціна летить вгору, і зараз там металогійні заводи будуть зупинятися там, але знову таки, катастрофи. Як сказав, що в серпні економіка ЄС не так впала, як прогнозували, в два рази менше впала ніж прогнозували. Тому. Я думаю, що це дуже перебільшене. Вони зараз фальс стартують, вони зараз максимально своїх маргіналів. Це от, про Росію так? да, Вони ділінки, ділінки вже випустило. Типа виступати щось там. Я забув, як цей щось виступ. Ну коротше, проти тарифів адів, от таке. От. я та ні, хай там, а. Гаря, гаряча осінь, гаряча, тіпа, гарячі мають бути гарячі доступні тарифи, тому ми робимо гарячу вою. Це Лівацький пафос, комуністичні. Вони люблять це, то, от, красний май, і от, І все і вони зараз своїх маргіналів повитягують, звісно, але я думаю, що їхні компетенції, спроможності не такі великі, як вони. Хоча ну, проблеми будуть, звісно, але е, немає можливості, по-перше, в самій Німеччині вже, слава Богу, немає. Консенсусу елітарного зберігати стосунки москові все більше того, є розуміння еліти, що якщо вони почнуть далі просувати остання крапля, була. Це оця от сіменські газотурбіни, які з Канади приїхали. Да, це, звісно, вони так. плюнули санкції, вони дуже сильно вони, вони вже вдарили репутаційно по собі Німеччина. А тут вони і навіть, і тобто вони використали останні свої якби, соціальний капітал в Америці, в Канаді, всюди, щоб попросити, ну дайте ну, хоча б ці турбіни. А що робимо Московія? Московія плює просто в обличчя німцям. Які дуже, до речі, дуже пихаті люди, насправді. О, да, німці, і, да. і німці це, так, да, да, ми можемо німцям там крутити ну, Є куколські у них, да, там в цьому питанні, але ну там Інтерес дуже потужний, але тут це вже остання тема. Вони пере... Ну, вони Давай Так Московія зараз, оскільки вона не прорахувала консенсус західних еліт за Україну, і що ця війна вийде в глобальне питання, це питання взагалі чи буде існувати західна цивілізація в сучасному стані чи ні. Вони цього не поняли, і вони час ще більш не розуміють, вони намагаються витягнути останню соломинку. От якщо про... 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 Що ми самого початку мали говорити про те, що ем... ці протести і можливість скинути. От в прямому сенсі бажання скинути західні еліти в своїх країнах за комунальні питання це остання, е, е, якби сигнал, послідній надіжди для кремлівського корабля. <говорити> Вони зараз вставлять все на це, практично. Ну і я не думаю, що у них є шанс виграти. Немає практично, ну практично немає шансу. Ну а що ну, знов таки, ну дивись, Німеччина, ну є вас там відсоточок там торгівлі з Московією. А у вас більшість технологічних ланцюгів процесів торгівлі з західними країнами. І ви кажете західним країнам, ми не з вами. То з ким ви тоді? Mm -hmm. Ви багато цих еліт не поняли, що фундаментально дивись, те, що ми, те, що зараз там останні 10 років там в журналах, на сайтах писали О, от криза заходу, трам смерть. Меркель, Меркель, цей це така поверхня від Насправді, коли ми досліджуємо, а як захід сконструйований, як глобальні процеси економічні працюють, це настільки спаяно, це на що е, торгівля з Китаєм і Москвою взагалі відходить на от. Просто задній план, розумієш? Uh -huh. Оце це все нічого. Це все тлен. Краще перетерпіти і самим десь знайти джерела, ніж е, от, ставити ось цей фундамент потужніший в жертву заради якихось енергетичних стосунків з Московією. І це Московія не поняла, і навіть еліти, певні там шльодери, всі інші вони теж цього не поняли. Зараз всі починають паніти. І це е, я, ж, я повертаюся до свого найулюбленішого українського єврейського українського економіста Пасхавера, так який дуже добре в дискусії там йому там закидували західні еліти лівії і не е, і відірвані. Каже, зараз да. Але повірте, у Заходу є прекрасна спроможність. Вони не просто так, 300 років ідуть розвиватися вгору. Коли йде криза, з'являються або йде трансформація існуючих еліт, А якщо немає, з'являються ті, які треба. І все, у Заходу з тим питанням, нам тільки треба продержатися. А я скажу так, оптиміст... найоптимістичніше, що собі, мене гріє вже не один місяць. Я вважаю, що Україна протрималась найкритичніші часи. Все. А зима. Це, це вже. Я то, що можуть бути проблеми з опаленням, і інше, це вже внутрішні проблеми. Але це вже точно не прихід е, е, ворогів сюди. Ну що будемо, поставимо бочки на вулицях, запала, будемо грітися, коли то ну, це вже я б, так, крайнім нарадив, Ну будемо що тоді, а як? мо ну, е, коли ми не могли сам соорганізуватися, всі українці щось зробити з цим? Так, да, Можливо, буде дуже не, е, некомфортно, але це не є е, те, що ми помремо і, і, і нас знищать як українців. Ну це, це факт. Зробити, так. Тому в цьому питанні в екзистеційному я вважаю що найгірше вже позаду. Добре, тепер давай перейдемо до. Внутрішньої повістки, тому що ну все-таки з тобою дуже хотілося про економіку поговорити, бо наша влада постійно Ми нас вже радує. Вже ввійшли. Да, і наша влада, щоб... повторюсь, постійно нас радує да. прекрасними пропозиціями: там реформа 10 10 10 давайте повернемо на паливо знову там, да. податки. Та... і багато різних таких моментів <с> цікавих і так далі. Давай так, поговоримо взагалі. Тобто, наскільки взагалі влада розуміє, що вона робить з економічної точки зору, особливо враховуючи що ну, от, вона постійно підкидає політичного характеру скандали, так. коли 60% українського бюджету, я нагадаю, друзі, покривається міжнародною допомогою. І вже за скільки, за сім да, місяців, бо за серпень, по-моєму, ще немає інформації до кінця, нам дали 17,5 мільярдів доларів прямими траншами в держдень. Це так, на секундочку, друзі. Що з нас з економікою, до чого ми рухаємося, з твоєї точки зору? Чи очікує нас жопа, долар, скільки буде? І от це от ні, ну, Вони там прогнозують 50 гривень, і я думаю, що ми вони спрогнозували. 50, ну, зараз будуть тобі. Бюджет приймати, і вони будуть ставити 50 гривень, я думаю, що 40-45. ну, як ну, Ми вже десь шостий сьомий рік ставимо у прогнозі долар за гривню вище, ніж воно по факту виходить. так? Якщо ну, цим, війни зараз... не було такої, як зараз. Так ну, багато було і всі іншого. Я думаю, що ми за 50 гривень не вистрибнемо, а навіть можливо і збережемо, те, що є. Ну, може, трошки там просядемо, от, але це все звісно змінних багато і процесів. Але загалом, звісно, да, ми в. Багато Багато в чому сьогодні сидимо на підсосі і на донорській допомозі, і є об'єктивні розуміння причини, чому так відбувається, і це буде продовжуватися, на мою думку. Проблема в тому, що коли ми переходимо до дискусії, а що робити в Україні після війни, і яку модель обрати, О, і да, що да, працювати з тим, що ми маємо робити, мені здається, що занадто багато людей, які. Або свідомо системно не хочуть мислити, щоб хайпувати і отримувати доступ до влади, або просто неспроможні системно мислити. Пропонують речі, які ну, не підходящі для, для, для і фіскальної, і державної політики і існуючої європейської країни. Треба розуміти перший момент. Ми будемо. Членами Європейського союзу це незбіжна історія. Питання строках 5 це буде 10 10 років, 15, 20, Я не знаю, але це точно станеться. Оскільки станеться, це дуже важливий фактор. Це взагалі, фактор номер один українського економічного розвитку, тому що європейський союз це потужніший ринок, і це, по друге, потужніші капітали, які будуть вже скоро вливатися в Україну в рамках членства. Член в рамках кандидата, вибачте, будь ласка, в рамках кандидата mm -hmm. кандидат це вже та людина, яка має право на донорські програми розвитку європейського союзу. І коли пропонуються реформи, які йдуть поза е директивами Європейського союзу, ну наприклад, зменшення податку на прибуток. Менше ніж це узгоджено в європейському Союзі. або зменшення ПДВ менше ніж в європейському Союзі. Я якщо чесно не розумію, можна ну, можна зробити не не таке прям фіскальне навантаження, як в Україні сьогодні існує, не йти проти директив європейського Союзу. Навіщо ви проти не я не розумію? От навіщо робити ПДВ 10%? вони говорять про те, що от в Україні є яка у нас є проблема. А у нас проблема. Це дуже важливо про це говорити. У нас і справді проблема нереформованої фіскальної служби, яка блокує накладні нашим підприємцям. Це справді катастрофа. Це, е, е, і друга проблема це скрутки, коли по суті пустишки компанії повертають собі неіснуючих товарів, ПДВ, вимиваючи гроші з бюджету, крадучи усіх у нас. Ну, це стандартна схема. Тема скруток це тупо від наявність двох-трьох заходів в систему. І то, зрозуміло, десь в країні людей 20 мають заход в систему. Ну, конкретно можна зрозуміти, хто сьогодні робить шахер-махер. Це питання адміністрування. У вас є офіс простих рішень, біля? давайте ми не будемо розказати сказки про давайте ми рентовиків жирніших, тобто сьогоднішніх українських хлопнемо простим рішенням. Які питання? Зробимо програму, яка є абсолютно безособовою, яку неможливо скрутити. Це можна зробити, вони цього не хочуть робити. А з приводу е податкових е цих е накладних блокування це знову таки на реформування української фіскальної системи. Сьогодні ви зменшили ПДВ. Вони в два рази збільшують кількість разів е, блокування накладних. Сьогодні ви змінили ПДВ на податок з продаж, є така ідея. Вони почнуть блокувати і ставити в палки в колесах податку на спро... і, і Тому що це саме питання інституції. Проблема в тому, дивись, я переходжу до важливого, uh -huh. що е, Україна, Україна, коли там Сверденко виходить, каже, що Україна, ми, ми опустимо податкове навантаження. В Україні зараз насправді вже під 60 зашкалює, тому що е, е, все йде на армію і інше. І це, до речі, Ета да? коли це війна, це. Але якщо ми говоримо про те, куди має Україна рухатися, Україна справді має рухатися. Яка задача? От важлива задача. Перше, я сказав: інтеграція в Європейський Союз. Друге, це реформа українських інституцій, аби вони були не настільки гірші, ніж в інших західних країнах, зокрема Центральної Східної Європи, аби інвестор обирав Україну. І третє, справді. На відсотків 5 менше перерозподіл, ВВП, тобто зменшення податку, особливо на прибуток і на підприємство. Ніж в країнах сусідів, тобто у нас непогані інституції. Ми є частиною великого глобального ринку вже вільного, бо підприємство подати завод і продавати свої товари вже без проблем по всьому світу. Це важливий фактор. Mm -hmm. Ні, ні, це важну. а на що йому тоді це ну, на що йому тут в Україні відкривати завод е технологічний на шось, якщо він не може вільно торгувати західним ринком? немає про Просто зараз. У нас є свої дуже великі обмеження. Для... Ну, ні, ну це війна, це всі діла. І третє важливо, да, ми може, ми маємо мати фіскальне навантаження дещо менше, дещо менше комфортно для підприємства і. Дещо менше, що таке дещо менше? Дещо менше, це коли у нас без війни було десь 43 по розподілу ВВП в бюджеті, то десь 35%. 30-35%. А коли Свереденко каже, ми рухаємося до 20%, ну, Ну, ребят, ну а Збройні сили України. А мінімальне соціальне страхування, а мінімальне, ем, а мінімальне, і зараз переходимо до дуже важливих речей: інституційних і других видатків. А мінімальне освітнє. ну Ми що школу будемо робити повністю. Про... ну не будемо, не... Друзі, школа буде. Е... Це буде мінімальний пакет від держави. Це ту ж це стан сьогоднішньої речі. цивілізовані держави, так живуть. Питання в тому, щоб був гроші за школярем. Це важливо, щоб була конкуренція. Не тільки державні вчителі там розраховували на цього е, Петра і, чи, чи Івана, чи, чи Олю. А щоб, щоб вчителі бігали навколо Олі, Петра і нормально навчали. Бачите, батьків навколо батьків. Так от е, тому, е, коли вона каже про 20%, що вони в 10-10-10? Да? Е, ну я не розумію. Провалилися реформи. По суті, вже да, і, і важлива, яка тема? Що вони ж не кажуть, що ми будемо о, урізати? А це дуже важливо. У нас які проблеми? У нас пласт потужніший, солідарна пенсійна система. А що вони кажуть, що ви з нею будете робити? Ну ви не можете опускати навіть ви не можете опустити до 35%, поки ви не сказали, що ви зробите з пенсійною системою. Вона просто тисне на нас по повній програмі. А це дроків 10 реформи. Ми маємо робити двоєтапну. Ми не можемо зразу всіх на перевести на, на, на накопичування. Нам треба переводити, переходити на треба сказати правду, дорогі українці. Ми не можемо тримати стаж. Ми можемо дати вам мінімальну соціальну пенсійну допомогу. Ну да. Рівно для всіх, хто не накопичив, да. який буде кіпіш. Другий момент: ми будемо вимушено кожний там певний період часу збільшувати пенсійний вік. А ти віриш, в те, що ти будеш пенсію отримувати? Я ні. О, це ми вже ж по факту. <свист> <били>. <свист> я знаю, що я її отримати не буду. Далі, монетизація пільг. Чому ви не кажете про монетизацію пільг? Потім е, ревізія існуючих е, е, о, цих. Що ви там роздаєте? О. Е, де там мертві душі, не мертві душі? От, е, там був процес роки 3-4 назад, там частично почистили, але зараз це треба продовжувати. Далі, приватизація, особливо компаній, яких треба віддавати просто в руки. Е, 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 По-хорошому їх про та вони, то, вони більшість з них дотується вже десятки років. Ну, а на що нам це підприємство, яким просто валюємо гроші? Якщо ви хочете, візьми цих робітників і дай їм на, на три роки просто зарплату, хай сидять вдома, це буде дешевше, ніж ми будемо фінансувати ці, е, е, ці... і таких речей багато, але це речі, про які треба виходити і говорити. Тому, якщо ми говоримо про загальну фіскальну реформу, про що я системно хотів дати, ми кажемо, ребята, ми не можемо. Жити так, як жили, нам треба урізати видатки бюджету. А вирізання видатків бюджету це важливо. Що, що економічні ліберали мало розуміють, е, чу, е, зменшення видатків на сьогодні це перенесення відповідальності з держави на людей. Це не, це не просто, ми зменшили і забули. Цю ж функцію пенсійну я, я ж маю виконати, я маю почати копіть бабки. А, а, а далі ми переходимо. Вони кажуть, ну от і копій. Дорогі друзі, а вони катува не, като... не здається, що якщо ви не зб... не зробите обов'язкове пенсійне страхування, навіть накопичувальне, mm. через 20-30 років, то ми з тобою ні. А більшість наших однолітків гавриків прийдуть і скажуть, о, ми коротше, за нічого не накопичували, де там комуністична партія, де там про неї проголосувати, щоб вона назад вернула і нам дали пенсію. Це ж теж продумання буде, розумієш наперед? І тому, якщо говорити загалом відповідь на питання, яку дають, це інтеграція Європейської Союз, зменшення фіскального навантаження, як, наскільки ми можемо зменшити шляхом перерозподілу відповідальності з держави на громадян. І, і як процес, третє, що важливо, треба говорити, це інституційна реформа. Ми не можемо мати таку фіскальну службу і податкову. Скільки би там не бігали від ПДВ? ПДВ це нормальний податок. Це з податок 168 країн світу. Велика кількість яких розвинені країни. Все там прекрасно, все хорошо, Єврозона вся на, на ПДВ. Ірландія, Ви носите з Ірландією, Ірландія класний ліберальний приклад. Дуже обажаю Ірландію. ПДВ там живуть з ПДВ. Ну, це ж нормально, ПДВ є, живуть, все хорошо, от, Тому тут питання не в ПДВ, а в адмініструванні, А хто адмініструє? Адмініструє інституція. Яка інституція? Фіскальна служба України, побуткову. Що в ній відбувається? Гетьман, Гетьманцев, кстати, там в конфлікті з фіскалами. Серйозно? Так, да, вони його не люблять. За що? О, ну, тому що ну, він він, їх просто штурхає з однієї сторони, а треба їх з іншої. Вони там насправді не дуже люблять Я ну, Для мене це теж була дивина. Він, він просто намагається теж їх там немного ні от. Тому що він справді. Дивіться, проблема гетьманцева, я тобі скажу так: гетьманцев, я впевнений, що це людина, яка вірить в те, що вона хоче зробити. Проблема в тому, що в нього спосіб мислення. От дуже радянський. Це такий комуніст, який хочуть навести порядочок. От от, от, от давай так, я скажу вам, що я вірю в те, що він справді от, хоче, вірить в те, що він хоче навести порядочок. Я в це готовий повірити. От, спілкуючись з рядом людей, які з ним комунікують, і що він робить, як він це все робить. І тому він входить, до речі, в конфлікт з фіскалами. Що фіскали хочуть ренти, він хоче порядочку совєтського, ні то, ні інше не працює нормально для розвиненої країни. Розумієш? Угу. Оце і це є проблема. Тому, як третє, це якраз е, е, інституційна реформа, а інституційна це митниця, фіскали, суди. Е, і, говорячи, переходячи до загалом відповіді на питання, е, спроможність сьогодні української влади до потужних інституційних реформ є об'єктивно низькою. Це просто факт, тому що е, ми про це до ефіру трошки говорили. Е, ця влада, слава Богу. Вона ем, багато речей, де, де планка була піднята, наприклад, з фондом держмайна, так або є ряд речей, або набу, які вони постійно кошмарять. Кстати, то поріжем, не поріжем, поставимо, не поставимо. Тобто планки інституційні, які були певні підняті, вони їх в багатьох сферах не опускають. Там, де намагалися, як там сторонам Збройних сил, слава Богу, не вийшло, От е, в принципі, Міністерства охорони здоров'я воно зам... заморозилось. Але далі нікуди не рухався. Найсмішніше, що вони зараз там з, з, з мозу взагалі смішно. Вони е, хочуть справді показати партнерам, що вони можуть, і хочуть далі продовжувати реформу мозу і е, просять консультувати їх людей, на яких вони гнали в 2019 році. Ну, навіть не про Уляну. Зараз розмова. Багато там є функціонерів, які угу. е, робили ці ручками, да, оце все, на яких вони там розказували, що ви тут е, буржуазні процеси там запускали неправильні. Ми тут зараз совєтську мінісину вірнем. А тепер вони просять їх повернути. Вертатися і консультувати так, от але сама суть, що якщо ви ну не робите цих інституційних змін і реформ, і важливо, що ви не можете, не вмієте їх робити. Слава Богу, ви хать б хоча б не окончательно не ухайдохуєте те, що зроблено до вас, так то якщо ми чому я кажу, щоб не думали люди, що прийшов там, взяв знову там взяв гроші, то тобто нам один день пишуть, що ми взяли у Зіленська, а у другий день прийшов Петра, в четвертий день що у Суркіса. Але давайте, от математично. це а? їх двоє. В третій день у одного, в четвертий у другого. От суть така, яка інституційна реформа була створена за останні три роки? Жодної. Ну, ну, нема. Децентралізація це було. І то вони на неї стрибали, потім вони розказують, От ми там, там, там стаття була західна, чувак, який не розумів. Десь на Нью-Йорк Таймс і писав, що Зеленський прийшов і прийшла децентралізація. і Українці виграли, зокрема, завдяки децентралізації. І це правда, централізація, децентралізація це дуже важлива реформа. Яку Запускав не Зеленський? одна з перших битв, де е, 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 рус, е, русські про повністю всрали, це Вознесенськ, а там конкретно е, да, місцева да. влада настільки спрацювалася з ЗСУ. Це пісня просто от, але це ж було до от і таких речей багато, е, яких було зроблено до і дуже мало які пісня. Основні речі, якщо ми говоримо, що вони зробили. Е, Допустили можливість, я це називаю ринку землі, коли вони трошки розширили. да, спасіба, хоча б от, ну, давай. Я був радий, тому що е, хоча б з повного мораторію ми перейшли до мінімального, і це вже завтра. Люди побачать, що це не катастрофа можна буде розширяти. Да не буде е, крайнім популістом маргіналом поля для ігри проти цього. Але загалом е, цей е, ну зібрали всі реєстри зроблені до цього в одну купу в дію. Я непоганий, комфортний інструмент, але це не є інституційною як... немає інституції. Що це таке? От. Це хороший сервіс, але сервіси то коли почали? Ми ж ЦНАПи і все інше, ми ж ну, вони ж почали з 15 по 19 рік. Mm -hmm. Ну Тобто я до чого, що спроможність інституційна дуже низька. А це, номер... це, це разом з євроінтеграцією, разом з зменшенням фіскального навантаження, але е, логічного, коли ми розуміємо, що ми зменшуємо, що ми переставляємо. От. І, е, Разом з соціальною інституційною, інституційною реформою, це просто наріжні каменю цього економічного диву, який ми маємо зробити. Mm -hmm. Тому чи буде у нас економічне диво зараз? Е, е, ну, можна 300 разів розказати, що у нас вільють гроші, е, друзі. В те, що е, це як же ж, ну, є ж посудина, якщо тут дирки в ній, то ти вливати можеш безконечно. Воно ж буде виливатися. Ну така проста алегорія, звісно, ну щоб було всім понятно. Тому е, вільють у нас гроші, і що далі? Ну хорошо, і. і, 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 і. І є у вас ці зміни, немає. Тому, якщо ми говоримо про оці всі люди, які про максимальне зменшення податків, вони ще апелюють до дуже важливого терміну, і воно частково може зіграти. Це крива лафера От про те, що коли ти зменшуєш податкування, в тебе збільшується економічна активність. Ну, тобто, я можу виробити більше зараз, так? І я можу більш активно діяти, якщо в мене було високі податки, трошки зменшили. І частково вона працює, воно може надати більше грошей бюджету, як, наприклад, з автомобілями. Так? Вони зараз акцизи влупили, возимо автомобілі на мільярд гривень. Якщо зараз акцизи забрати, залишити ПДВ і мито, то, то з мільярда півтора мільярда гривень місяць ми знову можемо піднятися в місяць, десь 7-8 мільярдів гривень податків отримувати так. І почнеться економічна активність. В деяких сферах це може працювати. І це має працювати. Ми маємо так діяти. Але загалом, коли в тебе таке потужне навантаження на бюджет, коли держава взяла занадто багато відповідальності за все, що є навколо, ти не можеш зменшенням податків компенсувати це. Це нереально. Тому. Так, дякую це тобі не буде працювати. Ми, Я зрозумів. Дякую тобі. Без дуже. Комплексу, да. Я розумію. Ну, це так. Спробували ми по основних таких моментах сьогодення пробігтися з Валентином Краснопьоровим, який у нас є лідером Ютуб каналу і взагалі ініціативи. ініціативи да. Да, так буде правильно сказати. Останній капіталіст. Дякую тобі дуже за те, що ти знайшов Доброго. час. Мені здається, Валентин вміє в дуже невеликій. А, такий відрізок відтинок часу вкласти в максимальну кількість сенсів. Так що, якщо раптом ви щось пропустили, прослухайте другий раз і ви все по по зрозумієте і почуєте. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.